Змінені замки не має можливості потрапити до зали засідань. Так, у суботу, 6 листопада, в Закарпатській обласній раді розпочиналася сесія. Депутати вихід все ж таки знайшли, зібралися в атріумі будівлі. За 10 хвилин до початку зайшов заступник начальника поліції області і повідомив, що є інформація про замінування. Я вас просто прошу покинути приміщення. Депутати знову через непрацюючий апарат ради реєстрували присутніх на папері. До президії обласної ради вони направили вимогу із підписами, яких було на аркуші 38, скликати позачергову сесію на 9 листопада. Добавляємо питання до строкового повноваження голови Петрова Олексія, так, і сесію на 11:01. За проголосували одноголосно, тож порядок денний наступного зібрання буде таким – про подолання суспільно-політичної кризи на Закарпатті. Також, аби не було спекуляцій, повторно поставити питання щодо припинення повноважень Олексія Петрова та обрання нового голови обласної ради. По закінченню зібрання представники присутніх партій вийшли до журналістів на брифінг. Ми зібралися 28 числа за розпорядженням голови обласної ради Петрова тоді ще. В легітимний спосіб сесію він змінив за 10 хвилин. Ми зібралися, висловили йому недовіру. Далі ми зібралися прошлий четвер, 4 числа, на друге плане засідання. Нас запропонували, вони ж знову ж, за підписом Іванча, засісти сьогодні. Ми перенесли засідання. Сьогодні ми прийшли в зал, ви все бачили. Мінування, собаки, Іванчо, який сказав, що він не винен, що хтось вийшов з відпустки. Тому ми прийняли рішення всі разом. 38 депутатів тут підписалося. Якщо пан Петров не розуміє, що він вже не голова, то він має це прочитати з вашою допомогою і передати, тому що він буде мати 38 точно проти себе. Ми погодилися і сьогодні прийшли у депутатську залу. Ви бачили, що були присутні 37 депутатів у залі. Однак, черговий раз голова обласної ради обраний, але ми вважаємо, що він вже нелегітимний. Не будемо це оспарювати, це є юридична площина. Скасовує рішення, блокує систему Рада, тому ми сьогодні пішли таким шляхом, що вважаємо, що це були збори депутатів, оскільки нас скликав легітимний виконуючий обов'язки заступник, виконуючий обов'язки голови обласної ради. Ми всі з'явилися на сесію, однак сесія була зірвана. Також депутати прокоментували розпорядження Олексія Петрова, яке з'явилося в мережі 5 листопада, про скасування попередніх розпоряджень і про скликання сесії на 25 листопада. Депутати називають розпорядження незаконним, адже на сесії 28 жовтня було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень голови облради. Додамо, що цей документ у мережі був опублікований без підпису. Що у нас є більшість. Проводиться президія обласної ради. Це було попередній раз, коли було прийнято рішення йти на сесію, голосувати різні питання. За 30 хвилин відміняється сесія. Вчора знову відбулася нарада, було прийнято рішення сьогодні приходити на сесію. Вночі, під покровом ночі, теж відмінили сесію. Замінували зал, не допускають депутатів працювати. Але сьогодні ми в черговий раз продемонстрували, що є більшість, що є здорова більшість. Ми приходимо з своїми ідеями, ми хочемо розвивати нашу область. У мене багато планів, але я не можу нічого зробити, тому що ми кожен раз приходимо і бачимо закриту сесійну залу. І я дуже сподіваюся, що ви правильно донесете інформацію, тому що мені хочеться вірити, що президент України навіть не знає, що тут відбувається. Ми в повному складі вівторок будемо присутніми і будемо голосувати за всі питання порядку денного. Станом на сьогодні підписалось 38 депутатів, свідомих депутатів Закарпатської обласної ради, про скликання позачергової сесії Закарпатської обласної ради з визначеним порядком денним. Якщо, на жаль, наші колеги решта не з'являться, то ми будемо рухатися по порядку денному і будемо приймати рішення. Ми вважаємо, що ці рішення необхідно було прийняти ще 28 жовтня 2021 року, 4 листопада. На жаль, сьогодні прийнято таке рішення про скликання позачергової сесії, щоб перейти повністю в юридичну площину. Ми це рішення підтримали, в вівторок з'явимося обов'язково і будемо голосувати по порядку денному. Також депутати звернулися до правоохоронців обстежити 9 листопада приміщення облради перед початком наступної сесії, аби знову не було несподіванок із замінуванням.